Так, окей. Всім привіт. Мене звати Дмитро Смоло. Я junior Rails Developer з Київська. Сьогодні ми будемо говорити про React з нашими любимими рельсами. Сьогодні такий план. У нас трошки про React, трошки про JRSX, який React, ну, девелопери з React розробили. Потім про DevTools, за допомогою яких працювати з React ще легше, про GEM, React Rails, про певні переваги та недостатки самого React. Отож, що ж таке React? React був розроблений Facebook, зараз версія 15.1 остання. Трошки такої невеличкої історії. React з'явився, коли на Фейсбуці хотіли вирішити проблему з нотіфікейшенами. Тобто це була невеличка тулза, яка вирішувала цю проблему, але їм настільки не сподобався підхід, як вони реалізували, що вони вирішили розвивати цю ідею, і зрештою з'явився React, який переріс дуже такий амбіційних і зараз з успіхом забирає частину популярності у Angular, хоча їх важко назвати конкурентами. React — це Vue в MVC, тобто в'юха. React — це JavaScript-бібліотека, це не фреймворк для створення UI. В React основний вей такий, що треба описати, як буде виглядати ваша аплікація в будь-який момент часу, і React автоматично буде керувати всіма оновленнями на фронтенді. Зараз React стає популярним, тому такі компанії як Netflix, Yahoo, Airbnb, Atlassian, той же ж Facebook своїм інстаграмом юзають React там наповну. Ще один з плюсів React, що він open source, тобто величезний ком'юніті, який його розвиває, драйвить його вперед, подає нові ідеї, які з успіхом Facebook реалізуються і додаються. Тепер трошки про саму специфіку React. React є component-based, тобто в React все це є компонента. Тобто компоненти — це React як Lego. Компонента — це невеличка цеглинка, з якої можна скласти величезний складний UI. React говорить, що компоненти мають бути reusable, тобто він пропонує нам юзати одну і ту саму компоненту в різних місцях. Компоненти можуть вміщувати в собі компоненти. React радить стандартні елементи, такі як різні кнопки, всі ці дрібниці, поля форм, чекбокси писати як reusable компоненти, які потім можна знову застосувати. Компоненти React реалізовані у вигляді дерева, тобто є root нод так званий, від якого все і починається. Кожен компонент може містити дочірні компоненти. І в дочірні компоненти можна передавати стейт у вигляді атрибутів, props, тобто дуже схожі на рельсові params. Дочірній компонент не може змінити цей props, який був йому переданий від батьківського компонента. Також основною ще частиною реактівської компоненти є функція рендер. Коли викликається функція рендер, вона вивчає, досліджує пропси і стейти, які є компоненти, які ми прийшли, і повертає нам елемент. Зазвичай це майже чисте HTML або інший компонент. Функція рендер має бути чистою, мається на увазі, що вона не має змінювати стейт компонента, а тільки нам повертати все, що відбулося з компонентом. Чому такий швидкий React? React швидкий за рахунок, ну, в основному за рахунок свого віртуального дому. Virtual DOM — це об'єкт JS в in-memory.
Тобто він досить швидкий. React використовує алгоритми для знаходження мінімального числа кроків, які потрібно зробити для модифікації DOM-дерева в браузері, тобто основного дому. Він порівнює div різницю. Тобто, якщо в нас змінився цей компонент в Virtual DOM, воно подається, як він попливав на дочірні, потім порівняє різницю і перерендерить нам вже тільки цей компонент, а не весь дом, все дерево. Також під час виклику setState, коли от ми міняємо state нашої компоненти, React маркує його як брудний, dirty, і перебудовує відповідно до цього віртуальне дерево. Тобто він йому все одно, що ти там поміняв, як ти там змінив. Він бачить, що він маркований dirty, і він в нього не залазить, навіть не порівнюючи. Тобто він дуже швидко цю різницю визначає і перерендує тільки цей компонент. Тож сам React Way нема глобалів, тобто вам легше шукати баги, дебажити. Ви знаєте, що у вас стейт міняється тільки в компоненті. Компонента має бути доволі мала. React використовує так званий unidirectional data flow. Unidirectional data flow, тобто one-way data flow, так звана архітектура, ну більше це дизайн паттерн Flux, тобто однонаправлений потік даних у вас. Наприклад, компонент тригерить івент, цей івент слухає модель, він до неї прийшов, модель тригерить інший івент, і потім в'юха відповідно до цього всього відповідає на івент моделі і ререндериться вже з новими даними, тобто сама тільки в'юха. G6 реактівський, вони написали, ну, екстенднули JavaScript, тобто це екстендед JavaScript, і в багатьох це викликає, ну, невеличкі такі незадоволення. Ось звичайна реактівська компонента Hello World. Як ми бачимо, у нас є функція render і return. Тобто у нас всередині JavaScript написаний div-блок, і всіх це дуже конфюзить. Зазвичай перша реакція, як це, як так можна писати HTML, JavaScript, я скажу більше, там можна писати і інлайнові стилі, і це заохочується, і по-різному застосовується. Тобто GSX візуалізує, так би мовити, весь наш код, структуру дому всередині React. Компоненти дуже легко, зразу видно, що нам поверне цей компонент в наш дім і в наш дом і тому подібне. Допомагає уникнути надлишкового коду на чистому JavaScript і збільшує читабельність цих компонентів. І найголовніше, JSX він не обов'язковий. Тобто, якщо вам не подобається, ви його не юзите. Всередині React компоненти можна як писати чистий JavaScript, як CoffeeScript, ну все як що до вподоби. Тобто в React нема свого синтаксу, він простий, використовує простий JavaScript синтаксис. І оця функція render нам ще раз показує, що React нам повертає HTML. Кажу, вже багато було нащодо цього різних міркувань, чи це правильно, чи це неправильно, але React вирішив, що для них так зручніше і їм так цікавіше. Далі про DevTools, основні, які юзаються з React. Тобто сам React рівняти, наприклад, навіть з тим же Angular, чи ще з якимось фреймворком, не можна, тому що це все ж таки ліво. Але з цим всім набором тулзів, таким як Bubble, Webpack і Redux, він стає досить вагом конкурентом для справжніх фреймворків. Тобто такий трохи капітанський слайд, що Bubble нам з нашого JSX компілить чистий JavaScript в один файл,
ВПАК робить нам модульну зборку, є також ГЕМ для рельсів, тобто з цим нема складнощів. Взагалі він ВПАК підключає різні, запускає різні вочери, тобто можна настроїти собі його як хочеш, щоб бабель там при певних змінах, ну, ці файли транспайли або хотлот ВПАК пропонує, тобто при оновленні ваших файлів все буде автоматично переренджуватись і ви зразу будете бачити повну картину. Також є React DevTools для Chrome, який застосовує на всю катушку Redux. І в нас видно кожен стейт, кожної компоненти, тобто воно це тримається все в одному контейнері, і ви можете застосовувати, там є функція time traveling дебагіна, тобто hot reload компонентів, тобто все дуже зручно, дуже цікаво і повчально. Ще хотів би зауважити, що чим легко дебажити React? React валиться ще на стадії компіляції компонента. Тобто зразу видно, що у вас в цій компоненті проблема, і вона в браузері не відобразиться поки, тобто її не пофіксити. Отож, React Rails GEM. Я, на мою думку, це найпростіший спосіб підключити React до рельсів, це оцей React Rails GEM, все просто підключаємо. GEM Bundle Install, і одразу GEM нам дає декілька фішок вбудованих, тобто для інтеграції React в нашу Rails аплікацію. Перш за все, це Rails Generate, тобто ми зразу можемо згенерувати React компоненту, тобто навіть Rails Generate React Install, який нам інсталює спочатку React, тобто пропише в наш Application.js всі require, тобто там require React, require components, створить нам папку components і так далі. Тобто ми запускаємо Rails, тут помилочка, Rails Generate React Component Micropost, наприклад, вказуємо флаг ES6, що ми будемо застосовувати синтакс ES6, можна тут GEM дає можливість прописати CoffeeScript, і тобто наш файл зразу створюється в папці компонент Micropost ES6.jsx. От цей наш файл Micropost ES.jsx створюється теж автоматично. Наступна фіча GEM. GEM дає нам можливість рендерити компоненту замість UHI. Тобто ми в нашому show.urb прописуємо React компонент Micropost, передаємо йому params, пропси, реактівські пропси Micropost, і от наш Micropost. Але тут теж є невеличке таке зауваження. Він нам передасть в об'єкт зразу цілий Micropost. Тобто, наприклад, якщо це буде юзер, то передасть його пароль, там created, updated, тобто всі-всі-всі поля. Тобто тут треба ще дописати, якщо таким шляхом робити, то тут JSON і прописувати only, які поля там давати. Тобто, наприклад, ім'я, email і досить. Таке. Також ще досить цікава функція GEM, він дає сервер рендеринг, тобто наша компонента буде рендеритися на сервер, якщо ми їй передамо флаг pre-render true для React компоненти. Тобто от React компонента, hello message, і от воно нам поверне оці от data React class, data React props, універсальні ключі, до яких ми можемо достукатися до цього елемента. Далі GEM надає можливість рендерити
компоненти замість UIFI, прямо з нашого контролера. Тобто ми пишемо релізовський рендер компонент, назва компоненту, передаємо пропси, які це буде так, тобто HTML параметри, який клас і тому подібне. От, наприклад, невеличка компонента, ми їй задаємо state, що в нас її стартовий стейл, дефолтний state false. Потім вішаємо на onClick функцію. І далі при кліку у нас буде змінюватися open на цю, і ретурнити ми будемо завжди open. Все просто, зрозуміло, досить читабельно. Як на мене, цікаво. Ну, на завершення наші якісь його переваги і недостатки. Тобто з основних переваг це є віртуальний дом реакта, який досить швидкий. Це його прості, легкоюзабельні, реюзабельні компоненти. Потім це не фреймворк, і він може бути легко застосований з будь-чим його. Тобто React абсолютно не цікавить, які технології у вас застосовуються, що ви робите. Ви просто підключаєте як бібліотеку з простим JS-синтаксисом і робите компоненти. Тобто його можна юзати з jQuery, там, Underscore, звичайними простими, ліби можна навіть з Angular і його заюзати. Бувають такі випадки. З його якихось недостатків, це, напевно, то, що все ж таки сам один, він лише view, лише ліба. Тобто до нього треба ще DevTools, щоб все працювало так, як нам хочеться. Ті самі React Rose, Babel, Webpack і тому подібне, Redux. Він досить великий, тобто, якщо я не помиляюся, то це десь 35 кілобайт мініфікований React, той час, як здається, Angular 39, це повноцінний фреймворк. Ну і нема в нього native support для IE, для деяких кажуть, що це дуже велика недостача для світу, але застосовуючи різні інструменти, це можна реалізувати, рішити це питання. Ну, наразі, напевно, все так. Швиденький такий екскурс в React з рельсами. Дякую за увагу. Може, є якісь питання? Чи є запитання до Дмитра? Добре, сподіваюсь, вони перетравлять якусь ту інформацію, яку ти їм дав, і зададуть тобі питання в офлайні. Дякую тобі за сьогоднішню презентацію. Сьогодні буде, сподіваюся, відео та фоллоуап з лінкою. Якщо що, то буду звертатися в офлайні до тебе. Добре, окей. Дуже дякую тобі ще раз. Пока, пока. Всім гарних вихідних, па-па. Добро.